Всім привіт, вітаю. Сьогодні у мене розпаковка посилки, але це не Avon, це посилка сюрприз від Інни, канал Інна Я. Я вже якось рекомендувала вам цю українку, блогера, з якою я знайома, ну, вже, мабуть, більше року. В той час, коли я ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну шукала україномовні канали. Як ви знаєте, їх можна було перелічити на пальцях. Було дуже мало дівчат, які роблять огляди, покупок, замовлень українською мовою. Але я все-таки знайшла такі канали, і от серед таких дівчат, українок, була і Інна. Ми з нею, можна сказати, вже такі добрі ютубовські знайомі. І от Інна перед святами новорічними вирішила порадувати мене такою посилочкою, яку я зараз буду відкривати разом з вами. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Звичайно, під цим відео я вкажу посилання на канал Інни, тому заходьте, підписуйтеся. Гарний канал про продукти, покупки, товари та побут. Так, Інна, нічого ще я не дивилася, що там я просто розрізала. І давайте починати. Самі дуже-дуже цікаво і дуже приємно отримувати подарунки. Тим більше після таких от 3 днів суцільної темряви, якоїсь такої, як то кажуть, безнадьоги, страху просто поганого настрою. І тут от ця посилочка, яка і піднімає настрій, і просто дає тобі сили, наснагу творити далі, знімати відео і допомагати людям. Дякую, Інна. І дивимося. Перше, що це мої котики. Куди ж без корму для котиків? Дякую, виручила, тому що сьогодні після роботи не вдалося мені нікуди забігти, купити їм щось смачненьке. І тут є. Я, можна сказати, спасла мене Інна, і тепер мої котики не будуть голодні. Cat and go з яловичиною, все добре, коти нагодовані. Так, далі, мабуть, те, що я побачила, і те, що просто мене... ще й дві штуки, і на дві краски, дві фарби для волосся, моя улюблена фарба 8-12, вишуканий опал з есенцією дикої троянди. Просто посмішка на обличчі, і я... немає слів. І дуже-дуже приємно, що тебе дивляться і знають, що ти купуєш і що ти любиш. Оце для блогера, мені здається, саме основне, саме головне, що твої відео переглядають і цікавляться твоїм каналом, твоїм життям, і ще, знаєте, десь там собі роблять помітки. Ага, оце вона любить. Ви знаєте, і в мене теж є такий блокнотик, і я знаю, от інколи записую, хто що з дівчат любить. Не завжди просто таке матеріальне зараз становище, що я не можу всім вислати подарунки, не можу всіх обійняти, привітати, але щось придумаємо, дівчата, щось придумаємо. Я ще раз повторюю, давайте творити добро, тому що зла в нашому житті і так дуже-дуже багато. Так, фарба, дякую, Інна. Тепер носочки, як же без носочків? Ух ти, які тепленькі, Екосукс. Такі м'якесенькі. Ой, розмір хороший, 37-40. Я думаю, що і на мене підійде. Ой, які тепленькі, якраз в тему. Тему, тому що от коли не було опалення, світла, то ноги, звичайно, мерзнуть. А тапки я якось так, люблю, але не дуже. Так, зверху от на посилці лежить щось таке. Я думала, що це мак. Ага, це мак червоний декоративний, сіяти рясно. Дякую, Інна.
Ага, посіємо. Я мак люблю, такий декоративний. У мене є, мабуть, бачила, знаю, що у мене такий самосійка. Так, а це що? Чорний кмин можна назвати. Ага, ну це я прочитаю. Це насіння, так як і у мене, і у Інни є присадибні ділянки, городи, тому будемо вирощувати. Дуже цікаво, прочитаю інформацію. І я знаю, що так, цей чорний кмин дуже-дуже корисний і в мережевих компаніях, і на Ехюрбі дивлюся, там все, що зв'язано з чорним кмином, там просто коштує такі прямо дуже шалені гроші. Так, блокнотик або зошит, який чудовий, таких я ще не бачила. Все буде Україна, з Україною в серці, в моєму серці. Прекрасний блокнотик, 40 аркушів. Люблю, коли от саме такого формату. І ой, які гладенькі сторіночки. І можна відривати, робити записи. Класний блокнотик. Дуже-дуже дякую, Інна. Так, о, новорічна прикраса. Яка гарна сніжинка-квіточка. Дуже гарна. Прикраса новорічна підвіска квітка 13 сантиметрів діаметрі. Не знаю, чи ми будемо в цьому році ставити ялиночку, чи не будемо. Скоріше за все, що ні. Десь там дістану свою дуже стареньку таку штучну ялинку. Вона невеличка, але отакі різні новорічні прикраси все-таки десь розвісимо, повісимо. А як же, обов'язково в нас буде Новий рік, і обов'язково ми будемо його ну, святкувати. Не вдасться нашим ворогам забрати в нас Новий рік і Різдво. Так, це що таке? Це якийсь, мабуть, такий краже, горошок, як ми називаємо, різнокольоровий. Ну, це вже синий буде насолоджуватися. Дякую, Інна, тому що зараз у мене трішки здоров'я підкачало мене після цих всіх стресів, холодів. Так, далі цукерки, цукерки. Ого, шервуд, лісовий горіх. Шервуд, смачні такі лісовий горішок. Це завжди цукерки, завжди актуально. Дякую. Так, все буде Україна. Які серветки, Боже, я таких ще навіть і не бачила. От, знаєте, ніби за всім і слідкуєш, але щось таке десь дівчата знайде, що немає в нашому регіоні, і все таке гарне, все таке українське. Дякую. Це теж такий нагальний продукт. Так, о, пані Валєвська, парфумоване мило. Рубінове, рубін. Ой, так. О, як воно гарно пахне, саме те, що я люблю. Рубінове. Таке тут і якісь солодкувато-східні нотки, якесь квіткове воно таке гарне. Помило для тіла і образує та кремову піну. Вдохновляє світом благородного рубіна. Ну, класно, праска. Оце так підколює прямо. Навіть не пам'ятаю, чи колись у мене було мило пані Валєвська, чи ні. Якщо й було, то це було дуже-дуже давно, давним-давно. Так, ой, і на Tomorrow, Avon. Дякую, дякую. Бачите, от вона слухає мої відео, чує, бачить, знає, що я дуже люблю аромат Tomorrow. Дякую. Буду використовувати тепер не тільки спрей-вуаль для волосся, а ще і парфумовану воду. Якраз вона підходить на таку холодну пору року. Просто моя любов-любов. Дякую, Інна. Так, нефритовий цвіток і шов, крем для рук. Так, з ароматом екзотичного цвітка, з ароматом екзотичних цвітів. Так, люблю такі варіанти 30 мл в Avon, лінійка Encanto. І взагалі я всі креми для рук я люблю. Не знаю, вони можуть підходити, не підходити на різні пори року, на різні випадки, але в мене повинно бути дуже багато кремів для рук. Я просто не останнім часом, а раніше була просто на них помішана. Знаєте, у мене
як у когось там, не знаю, парфуми або ще якісь там вподобання. У мене креми для рук, у мене їх просто валом було. Потім трішки заспокоїлась, тепер у мене трішки їх менше, але все рівно вистачає. Це, повірте, не один і не два. Так. Так, що це в нас? О, ін'ю, да, гідра про вітамін Д, це гель для обличчя, чи крем для обличчя, зволожуючий, мені здається. Так, ніде ж нічого не написано, як то кажуть, по-нашому, і не знаю, чи радіти цьому, чи не радіти. Так, зволоження 24 години. Дякую. Я в січневому каталозі якраз дивилася на цей крем. Там, здається, непогана ціна. Мені здається, так. А чи в грудневому, чи в січневому. І я ще так подумала, що можливо мені потрібно його замовити, тому що дуже багато позитивних відгуків на оцей крем зволожуючий. От, і ви бачите, що ну так, так що мрійте, і ваші мрії збуваються. Ще раз дякую, дякую, Інна. Так, маски. Ну куди ж без масок? Без масок. З равликом. З неї тут щось змією, щось зміїне таке. Так, комплекс вітамінів, 8 вітамінів, щось таке гарне. Щось у таких масок. Оці я бачила десь. А оцих таких я ще ніби і не бачила. І тут з пептідами, і Річ Голд. Боже, дивіться, скільки масок. І на. Оце в мене буде тепер. Спа-салон крутий. Ну що ж, тримайтеся. Тепер я буду вам розповідати про ці маски в порожніх баночках, відгуках. Ой, ще такі холодненькі, потрібно їх теж десь в холодне місце покласти і потім робити процеси такі косметичні. Ой-ой-ой, свічки, ура-ура, дівчата, в мене свічки, є три свічки. Дякую, Боже мой, в мене якраз все закінчується, все підходить до кінця. І от на вихідних, думаю, потрібно десь буде поїздити і подивитися, і накупити цих свічок. Просто супер, супер, така сама зараз необхідна, потрібна річ в домі. Я вже вам говорила в своєму відео, що коли блекаут, то робіть все-таки упор, чи як це, ну, ставку на свічки, тому що там мені розповідають і про акумулятори, дівчата, і про все таке от, але повірте мені, коли 3 дні без світла, а не дай Бог буде і більше, не дай Бог, Боже, Боже, збережи нас від цього всього, то повірте, підзарядити нема де. В пунктах незламності просто вбивали за те, щоб підключитися до розеток. І там такі черги, і половина пунктів безламності, якщо незламності, вірніше, працювали, але там генератори то не заводилися, то ще, ну, багато, дуже багато проблем. Можливо, в ваших регіонах такого немає. Але в Києві, в столиці, чесно кажучи, з цими пунктами повний безлад. Вибачте. Вибачте, кому це не подобається, але це дійсно так. Так, і Бонжур Конті. Десерт Бонжур Класика. Класичний. О Боже, яка гарна упаковка. І сам десерт класичний теж ми любимо. І давненько щось уже не купували. Гарне оформлення. Все дуже смачно. І дякую, Інна, за такий солодкий подарунок, привітання до всіх новорічних свят. Подивіться, яке шикарне в мене сьогодні задоволення, подарунок. Ой, хочеться не плакати, але сльози навертаються. Але плакати не потрібно, адже це все радість. Все приємні емоції, і це наша дружба. Дружба, ну, ще раз повторюю, нашої української, україномовної спільноти. Тому дякую, Інна, за ці подарунки. Все потрібне, все необхідне, все красиве, все просто від душі.
Дякую, дякую, дякую. І бажаю твоїй сім'ї гарно провести всі новорічні свята. Нехай у вас в сім'ї все буде добре. Здоров'я вам усім, миру, благополуччя. І тримайтеся, Хмельниччина, тримайтеся. Все в нас буде добре, все буде Україна. Дякую, ще раз дякую. А ви обов'язково переходьте за моїм посиланням на канал Інни, підписуйтеся. Я думаю, що ви будете дивитися її відео і надовго залишитися з цим блогером. Можливо, відео не виходять так часто, не так часто, як хотілося б нам усім, але коли воно виходить, то воно дуже інформативне у Інни, голос в неї дуже приємний, розмова приємна, ну, все-все дуже-дуже гарно. Тому переходьте, підписуйтесь, ставте лайки, я вам всім буду дуже-дуже вдячна. А на сьогодні в мене все, бажаю вам всім отримати хороші, приємні, корисні подарунки, щоб усіх вас здійснювалися мрії, бажання, щоб всі були здорові, щасливі. І усіх зі святом, якщо ви святкуєте Різдво з 24 на 25, якщо ви все-таки вирішили святкувати з усім католичним світом, я, чесно кажучи, ще не вирішила, як, що. Побачимо, поживемо, побачимо. Все повинно бути поступово. Поступово все в нас буде добре, все наладиться і будемо ми жити в незалежній Україні. Без них, без цих наших дорогих сусідів. Не хотілося мені закінчувати відео на цій ноті, але ну що ж, ну так вийшло. Все, дівчата, всіх обнімаю. Ще раз усіх вас з святами, з новорічними. Не знаю, яка буде ситуація, чи вийдуть ще в мене якісь відео, чи ні, але обов'язково в мене ще буде відео з дозамовленням Avon. Ну, а далі поживемо, побачимо, тому що от так, так, сьогодні так, завтра по-іншому. Живемо, можна сказати, одним днем. Все, до побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.